До війни в мене свій бізнес, він і надалі працює. Зараз дружина цим займається. Я свою приватну підприємницьку діяльність також не припинив. Сплачую податки і надалі. Книжковий бізнес у нас, невеличкий сімейний бізнес книжковий. Займаємося розповсюдженням літератури. Книжковий бізнес я також потрапив випадково. Любив читати, мені це зайшло, сподобалося. До початку війни української літератури, в перевазі цікавої від публіцистики, скажімо так, і до чогось художнього, то досить таки мало було. Не друкували. Хоча був попит, наприклад, на тих самих українських художників, яких дуже мало видруковують їхню літературу, їхні витвори мистецтва, то, що вони пишуть. Так само і українських видавництв вистачає. Абаба Галамага, Віват, досить таки багато, але не було того попиту на те саме молодь. Любить читати фантастику. Почали читати фантастику, є тільки російською мовою. На жаль, це була дуже велика проблема. Якщо навіть і одна книжка українською мовою вийшла, то другий тираж, там друга, третя серія дуже довго чекалося і не всі витримували, тобто читали російськими, на жаль, мовами. З початком повномасштабного вторгнення, ви знаєте, кардинально помінялося. Досить таки багато з'явилося літератури українською мовою, вплоть до того, що ці нашумівші підліткові анімешки, тобто вони були суто російські, москальські, то зараз без проблем. Тобто вийшло дуже багато тиражів, досить таки багато літератури українською мовою зараз видруковується. Від публіцистики до медицини, народної медицини і психології. Музика, їхня культура. Початком повномасштабного вторгнення для мене стало питання риторичне, а навіщо мені так їхня культура? Якщо б краще б я вивчав ту саму німецьку культуру, голландську культуру, тобто культур є багато, які б дійсно можна було більше би приділити уваги їм, ніж літературі нашого ворога зараз. Відбило бажання читати російською. Не тому, що це погано, я не кажу, що це погано, чи це не погано. Звичайно, чим більше ти знаєш, тим краще для тебе. Тобто ти більш освічена людина. У мене немає бажання навіть дивитись, звичайна музика, яку я колись і слухали ми це, тобто я не хочу її слухати. Фільми, аналогічна ситуація. То саме я вважаю до літератури їхньої. Мені не хочеться до неї торкатися, ось і все. Я останній час читав у Франції. Зараз тут, на жаль, ні, тут не читав. Десь і поспати хочеться, і, на жаль, тут не читав. Я пишаюся тими хлопцями, які зі мною є, які були зі мною, які, на жаль, загинули. Навіть незважаючи на тих індивідуумів, які там, та чи інша причина їх спонукала на якісь неповноправні дії, те ж саме СЗЧ, як то кажуть. Це Бог їм суддя, раді Бога, це вони вибрали свою дорогу. Але в той період, який потрібно було для підрозділу, вони були тут. Своєю негативною якостю, тобто вони теж показали, як правильно, як треба робити, як не потрібно робити. Тобто це навчання, наш урок життя. То, що про нас говорять, я більше це чув від людей з цивільного життя. Незрозуміло питають, а що там у вас? Я кажу, та що у нас? Я як прийшов сюди, так і тут є, я працюю. А що змінилося? Та що у нас змінилось? Нічого у нас не змінилось. Ми працюємо. А що там говорять? Говорять, тоді слухай.